Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 квітня. Сьогодні у випуску. Сумський виконком затвердив нові норми накопичення великогабаритних відходів для приватних будинків. У Сумах чоловік погрожував позбавити себе життя у разі невиплати заборгованості по зарплаті. Сапуна Суджанська чи Грушевського. У Сумах планують перейменувати вулицю Горького. Кращу спортивну особистість року обрали на Сумщині. Серед переможців – наш колега Михайло Осташевський. Мешканцям приватного сектору Сум доведеться сплачувати більше за вивезення гілля, старих меблів та залишків ремонту. Сумський виконком затвердив нові норми накопичення великогабаритних та ремонтних відходів для одноквартирних будинків. Як працював виконавчий комітет після виходу мера з лікарняного – дивіться у наступному сюжеті. Міський голова вперше за майже два місяці бере участь у роботі виконавчого комітету. Починає з представлення двох нових членів виконкому – Володимира Благомислова, представника ВО «Самопоміч», та представника ветеранів АТО Віктора Коваленка. Останній просить негайно затвердити детальний план території між вулицями Михайла Кошія, Миколи Денька та проектної 12. Це, зазначає, дуже важливо для учасників АТО, яким планується виділити 300 ділянок під індивідуальну житлову забудову. Земельна ділянка 54 гектари, яка відводиться під ветеранів сім'ям загиблих та ветеранів та учасників бойових дій. Побратими прийшли, щоб їх не затримувати. Я думаю, ми розглянемо це питання першим. Члени виконкому обговорюють, як прискорити підведення до земельних ділянок комунікацій, після чого затверджують детальний план території. Ми виконали свої повноваження і сьогодні було дане рішення прийняте. Також я віддав відповідне доручення, щоб саме в цьому мікрорайоні, там де ми прийняли, затвердили детальний план, щоб ми також і розробляли підведення і комунікації для того, щоб учасники АТО могли будувати там будинки. ТОВ А «Мусон» просить виконком проголосувати за підвищення норм накопичення великогабаритних відходів для одноквартирних будинків, які не переглядалися з 2013 року. Ще з початку 2016 року існує необхідність прийняти нові норми послуг. З метою неупередження визначення норм ТОВ А «Мусон» був залучений Український науково-дослідницький інститут з розробки та впровадження комунальних програм та проєктів. Рекомендовані такі норми надання послуг, як великогабаритні побутові відходи 0,23 метра кубічних на год, ремонтні побутові відходи 0,078 метра кубічних на год. Проєкт рішення критикують представники громадськості. Адже, на їх думку, підвищення норм накопичення мала передувати більш серйозна робота з перевірки розрахунків. Треба відокремити відходи від різних груп споживачів. Це робилося, я наголошую, приватний сектор, багатоповерхівки, підприємства, організації. У нас для різних споживачів різні норми. Це робилося? Ми не бачили, що проводилося обстеження. Це просто папірець, який нічого не значить. Тому пропозиція. Знімаємо питання. Комісія, згідно з наказом Мінрегіону, місячний термін, створюється комісія за участі, ми пропонуємо свої послуги громадськості. Ми беремо майданчики, ми це все вивчаємо і через місяць надаємо висновок. Своє незадоволення висловлюють і деякі члени виконавчого комітету. Але більшість наголошує на необхідності підвищення норм накопичення згідно тих розрахунків, які надали перевізники сміття. Те, що вони дійсно великогабаритних і ремонтних відходів втричі більше вивозять, ніж у них оплачується, це я точно вам кажу. Але я не знімаю відповідальності департаменту, який не підготував це питання. І зараз немає підстав. Зараз ми повинні порушувати, бо немає перевіреного цього всього. І на голос, на віру приймати. А приймати потрібно, бо якщо ми зараз не приймемо, то вони вивезуть свою норму, третю частину, а дві треті буде залишатися, і через тиждень по місту ходити не будемо. Якщо навіть норми накопичення сьогоднішні будуть прийняті, то якщо буде розглядатися новий тариф, то у новому тарифу це збільшення максимум буде на 70 копійок з однієї людини. Після тривалої дискусії члени виконкому визначаються голосуванням. 11 за, рішення прийнято. Міський голова переконує, ситуація зі сміттям, яка виникла у місті, дійсно потребувала врегулювання. Багато таких проблемних питань, і ці питання не були юридично оформлені, не було враховано норми накопичення відповідної, затвердженої для приватного сектору. Сьогодні ми
це питання вирішили. І, до речі, хочу сказати, що це не стосується сьогодні тарифу на вивезення твердих побутових відходів в нашому місті, тому що це тільки зміна тих норм накопичення, що стосується приватного сектору, вивезення зелених та будівельних відходів. Олександр Лисенко повторно дає доручення виділити у Копаківському та Зарічному районах міста земельні ділянки під складування будівельних відходів і гілля. Для мешканців міста користування цими ділянками безкоштовне, а для комерційних підприємств – платне. Серед питань, що розглядалися під час виконкому, зміни до міського бюджету, затвердження тарифів на утримання окремих житлових будинків та організація торгівлі квасом. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Комунальний автопарк «Сум» поповнюється. В місто вже прибули 4 нових автобуси середньої місткості. А перший з 4 нових тролейбусів має бути доставлений протягом 2 тижнів. Про це повідомив мер Сум Олександр Лисенко, коментуючи ситуацію із пасажирськими перевезеннями. Також він розповів про зміни, які чекають на місто після затвердження результатів транспортного конкурсу. Ось сьогодні ми вже затвердили конкурс, який був проведений на комунальні маршрути, які були тимчасові, і також один приватний маршрут. До речі, мешканці добровільні постійно чекали, скаржилися на колишнього перевізника, з яким ми розторгли договір і оголосили новий конкурс. І в новому конкурсі перемогло підприємство ТОВ СНД «Автотранс». Це маршрут добровільна інтернаціоналістів. А маршрути, які зараз затверджені, вже будуть постійними, ті, які їздили, вони визначені такими, що повністю пройшли підтримку мешканців, які мешканці всіх мікрорайонах. Це я скажу, які маршрути. Це маршрут 58А, Баси та Полянська, номер 64, добровільна. Також маршрут номер 62, Баранівка аеропорт, і номер 63, Баси Ганівка. Можу сказати, що сьогодні затверджено виконавчим комітетом, що ці маршрути будуть постійними. Сапуна, Суджанська чи Грушевського. У Сумах планують перейменувати вулицю Горького. Управління архітектури зібрало письмові пропозиції та провело громадські обговорення. Аргументи активістів – далі. Пропозиція перейменувати вулицю Максима Горького на Семена Сапуна надійшла до управління архітектури від Миколи Ткаченка. Звернення опрацювали, зібрали письмові пропозиції сумчан, серед яких електронна петиція. З пропозицією щодо залишити назву вулиці Горького виступили 282 учасника. Сюди включена кількість людей, які виказали свою думку саме через електронну петицію. Далі. Пропозиція щодо перейменувати на вулицю Суджанську, повернути історичну назву цієї вулиці, набрала кількість голосів 261 голос, така пропозиція. Перейменувати на проспект Михайла Грушевського була одна пропозиція. І перейменувати на вулицю Толкіна, це професор Оксфордського університету, письменник, фантаст, теж одна пропозиція. Аби дізнатися, що думають сумчани з приводу зміни назви вулиці, у міській раді проводять громадське обговорення. Чому Сапун, власне, як знову ж, як Сапун, як елемент історичної політики? Ми тут про, власне, живого Сапуна, правильного Сапуна, яким там займається будь-яка якісь там учені, може, чи Горько, яким теж займається якісь учені. Ми тут не говоримо. Ми говоримо про образи, які використовуються, розумієте? От від цього образу Сапуна ми беремо щось одне, власне, коли ми запропонували. Ну, перше, він діяч просвіти, він керував просвітою. Це перше, для нас було значуще, як для просвітян. Друге, власне, він очолив націоналістичне підпілля в Сумах і, власне, ну, і за це постраждав, власне. Є й інші думки. Олена Приймач досліджувала постать Сапуна в архівах СБУ і стверджує, його ім'ям не варто називати одну з центральних вулиць. Як історик за фахом, мені дуже шкода, що, вибачте, радянська історична наука – це були суцільні міфи. І зараз ми свою українську історичну науку так само відбудовуємо на якихось міфах. Я не заперечую, що Сапун – це історична постать, що він дійсно тут працював у Сумах, що він дійсно співпрацював з німецькими окупантами, що він очолював державні курси німецької мови, що він заохочував сумчан їхати до Німеччини працювати там. Московська, Суджанська, Троцького і Горького – так змінювалась назва вулиці з моменту її розбудови у 1702-му. Частина присутніх підтримує ідею про перейменування вулиці Горького на вулицю Суджанську. Така назва була останньою до жовтневої революції.
І мені уявляється, що по вагомості оцих фігур, як в Києві одна з центральних вулиць, названа Михайлом Грушевським, я думаю, що і Суми вартують того, щоб змінити там освітлення, тротуари з часом, це не зараз, грошей не вистачає. І назвати б його проспектом Михайла Грушевського. Це була компромісна пропозиція, і я просив би її цю пропозицію підтримати. Вирішувати питання буде міська рада. Управління архітектури вже готує проект рішення на чергову сесію. Сумчан просять надавати свої пропозиції щодо назв нових вулиць. Я ще хочу від себе повідомити чи нагадати, що в управлінні архітектури розробляється містобудівна документація. Це створення нових вулиць, нових мікрорайонів, в складі яких є прогулки вулиці, можуть бути і проспекти. Всі думки та аргументи внесли до протоколу громадського обговорення. Документ оприлюднять та нададуть депутатам. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах 34-річний робітник науково-виробничого об'єднання витерся на трубу котельні північного промвузла. Чоловік погрожував позбавити себе життя у разі несплати заборгованості по зарплаті. Зранку поліція отримала дзвінок. На трубі котельні північного промвузла чоловік, який погрожує стрибнути, якщо йому не виплатять зарплату. Згодом з'ясувалося, той, хто телефонував, і є працівник заводу, перед яким заборгували. Поліцейські вступили в діалог з чоловіком та умовили його спуститись до них. Сам 34-річний чоловік пояснює, що наважився на такий вчинок через невиплату заробітної плати на підприємстві. Даний факт наразі в поліції зареєстровано. Проводиться перевірка всіх обставин даної події. Побачити чоловіка можна було лише здалеку журналістам на територію ЗАСЬ. Спустився він сам. Медичної допомоги, говорять лікарі, не потребував. Це врачебна тайна. Вот, пожалуйста, значит, ми їдемо на другий визов. Вот, всі питання к поліції. Всі питання. Це їх проблеми. Ну він не травмований, раз ви його не забрали. Ні. Подібна ситуація сталася 2 роки тому. Працівник заводу збирався стрибнути з труби, бо не отримував заробітної платні і не міг придбати дружині подарунок. Заборгованість йому виплатили того ж дня. Сьогоднішній потенційний самогубця теж долав висоту напередодні свята. 20 квітня йому виповниться 35. Тетяна Остіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. На перехресті вулиць Іллінської та Чорновола у Сумах сталася потрійна ДТП. Унаслідок зіткнення легковиків 3 водіїв та жінка-пішохід потрапили до лікарні. На даному перехресті вулиця Іллінська та Чорновола відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів ВАЗ-21099, Рено Дастер, а також автомобіль ВАЗ-21004. Аварія трапилась близько 11-ї дня із тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості водіїв та жінку-пішохода, яка в цей час переходила проїжджу частину, доправили до лікарні. Самі обставини і механізм ДТП на даний момент встановлюються. За даним фактом, Сумським міським відділом поліції до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Недбалість, якого з водіїв призвела до ДТП та чи не вживав хтось із кермувальників алкоголь, встановлюють слідчі. Кращу спортивну особистість року обрали на Сумщині. На титул переможця у 16 різних номінаціях претендували майже 500 спортсменів. Це переможці чемпіонатів України, Європи та світу, а також олімпійці. Хто здобув почесний титул – далі у сюжеті. Вже 12-й рік поспіль у Сумах відзначають кращих спортсменів, тренерів та ветеранів спорту. Титул «Спортивна особистість Сумщини» отримують у 16 номінаціях. Це спортсмени-олімпійці, представники неолімпійських видів спорту у молодшій та старшій вікових категоріях.
Олимпийские игры, международные соревнования. У нас проходили юношеские олимпийские игры, летние. Вот. То есть это те основные соревнования. Также чемпионаты мира проходят ежегодно в других видах спорта. Вот. И, соответственно, рейтинг высоких результатов на международных стартах, он дает сегодня оценку результата уже как раз на этой церемонии. У кожній команді по 3 спортсмени. Кращою спортсменкою року із олімпійських видів спорту стає Інна Кашина. Переможниця Всесвітньої універсіади зі спортивної ходьби здобула 2 золоті медалі в особистому та командному заліку. Мені дуже приємно. Я не сподівалася взагалі, що я буду в цій номінації. І мені дуже приємно, що мене запросили і що я перемогла. Тренувалася і виступала на змаганнях. Тобто в мене було такої цілі, знаєте, там перемогти в якійсь номінації. Минулий рік просто був дуже насиченим і я вважаю вдалим для мене. Тому сумська громада вирішила, що я найкраща. Кращою молодою спортсменкою з олімпійських видів спорту обрали Євгенію Чібісову. 5 років дівчина займається стрільбою із луку. За цей час здобула медалі на всеукраїнських змаганнях, а також срібну медаль на чемпіонаті Європи. Як люблять повторювати мої тренери, це роль грає моя впертість, роль грає моя впевненість, те, що я ось іду як танк, нікого не бачу, йду по головам. Тобто, звісно ж, це наполегливість, це впевненість в собі. Я вважаю, що це основні такі риси, які необхідні для досягнення цілей. Найближча спортивна ціль – це відібратися на чемпіонат Європи до Італії. Зараз от сьогодні вночі виїжджаю на змагання відбірочні. Тобто, вважаю, що відборусь на Європу цього сезону. Сподіваюся. Загалом за минулий рік сумські спортсмени вибороли на змаганнях та олімпіадах понад 900 медалей. І ми цим дійсно пишаємось і констатуємо, що з кожним роком конкуренція між спортсменами з різних видів спорту все більше і більше і більше. І ми дуже чітко бачимо свою місію в тому, щоб створити належні умови для того, щоб вони належно тренувалися, належно виступали. Хотів би теж поблагодарити тренерів, тому що їхню роботу практично не видно. Да? Вони за кадром, вони десь в стороні, але вони не менше роботу проводять. Вони, мабуть, навіть більше переживають, ніж спортсмен. Тому що коли чоловік там в спортивній боротьбі, то він забуває все, а тренер за цим наблюдає і хоче завжди якийсь кращий результат. Тренери та родина – найкраща підтримка і мотивація, говорить переможець у номінації «Кращий спортсмен із неолімпійських видів спорту» – заслужений майстер спорту України Дмитро Баранов. Минулого року на чемпіонаті світу з панкратіону він виборов 2 перших місця. Конкуренция была очень сильная, серьезная. Все готовились, все старались победить. Наверное, удача, тренировки, вера близких, родных помогала очень сильно, поэтому победили. 2 золота. Хотелось бы еще, чтобы этот наш вид спорта попал в олимпийский вид спорта и выступить на Олимпиаде завоевать золотые медали. Голосування та нагородження проводила громадська рада при адміністрації спільно з Національним олімпійським комітетом. Это, в первую очередь, пропаганда здорового образа жизни, популяризация здорового образа жизни. И наша главная задача оттянуть как больше молодежи от компьютера, гаджетов, чтобы они активно развивались и занимались спортом. Мы на этом не будем останавливаться. Наш общественный совет по вопросам физической культуры и спорта будет давать свои еще инициативы. У нас очень огромные планы на этот год. И я надеюсь, все это реализуется с помощью и власти, и областного депутатского корпуса. Усі переможці, а також номінанти отримали подарунки. Загалом на церемонії нагородження відзначили 46 спортсменів. Титул кращого спортивного журналіста Сумщини отримав і наш колега, автор проєкту «Спорт-рев'ю» на каналі АТВ, заслужений журналіст України Михайло Осташевський. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Відомі українські пісні, запальні народні танці та веселі гумурески. Майже 400 учасників зібрав на сцені Академічного театру імені Щепкіна творчий звіт Сумського району.
Творчість Вітсумського району щороку збирає десятки аматорських колективів на сцені Академічного театру імені Щепкіна. Українські пісні, народні танці, гуморески та вірші виконують знані колективи із багаторічним досвідом та юні таланти району. Більшість співаків – учасники фестивалю «Хліборобська пісня», який на Сумщині проводять вже 42-й рік поспіль. Хочется удовольствие принести людям. И когда человек уходит отсюда, в глазах искры, он получил удовлетворение, все. Для нас большей награды не надо. Это класс, это супер для нас. У фойє Академічного театру гостей зустрічають виставкою народної творчості та короваєм. Сумський район – це особливий район, це фундаментальний район нашої області. І то, що там більше всього створено ОТГ. Значить, я 18 років там пропрацював, він мені рідний. Подивіться, скільки людей, скільки улибок, скільки з'їхався весь район. Саме важко, він помістився там, у залі. Завітали і гості з інших районів, аби перейняти досвід. Ми сьогодні багато в чому рівняємось на ваш район, тому що Сумський район – це найпотужніший регіон, який має величезний потенціал і економічний, і соціальний, і культурно-мистецький. Свої вокальні і танцювальні таланти на сцені демонструють майже 400 учасників-аматорів з усіх куточків Сумського району. Душа співає, це зайдем і співаємо. Задоволення. Просто без пісні жити ніяк. На сцені і зовсім молоді учасники. Аматорський ансамбль «Косів'яночка» підготував для гостей пісню, яку самостійно переклав українською та польською мовами. Це дуже здорово, коли ми дивимося на глядача, який нам аплодує, це дає нам якесь натхнення, творчість, понароджуються у нас якісь нові ідеї. Цього року захід проводять у рамках обласного фестивалю народної творчості «Квітуй в любові і добрі, Сумщино, край благословенний», присвячений річниці утворення області та Сумського району. День району 95 років, утворення області 80 років. І 42-й фестиваль. Ми зуміли з вами зберегти традицію, ми зуміли примножити, і ми цим гордимося. Репертуар щороку розширюють. Додаються нові сучасні пісні та знайомі усім народні музичні твори. А це можливість і в 21-му столітті популяризувати український фольклор, яким багатий наш Сумський край, говорять гості свята. Сьогодні ми вітаємо з Днем Сумського району і приємно, що район підготував, керівництво підготувало для нас такий творчий звіт. Сьогодні панує святкова атмосфера. Я сам знаю багато українських пісень, у нас вдома на свята завжди співають українські народні пісні. Моя бабуся збирала і співала, і я з дитинства їх знаю, пам'ятаю, тому дуже приємно і завжди хочеться відвідувати таке свято. Найуспішніших у сферах освіти, медицини, культури, а також працівників аграрного та підприємницького сектору відзначають почесними відзнаками та грамотами. Змінилися обставини, змінилися погляди, змінювалася політика, влада змінилася. Та що говорити, навіть країна вже інша. Але єдиним і незмінним залишається одне – залишаються люди. Найпрацьовитіші, найкращі, найталановитіші, найвідвертіші люди Сумського району. За що вам велика подяка. Свою різножанрову творчість на звітному концерті глядачам подарували понад 20 колективів. З-поміж них визначили 10 клубних закладів району. Гран-прі отримав Бездрицький будинок культури, а призові місця за участь у хліборобській пісні вибороли Верхньосоровецький, Косівщинський та Старосільський селищні клуби. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ.
Одразу після інформаційного блоку дивіться актуальний репортаж з творчого звіту Сумського району. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас корисна і цікава інформація. Залишайтеся з ATV.